Доброго ранку, дорогі слухачі! Добрий ранок! З вами сьогодні Настя Іванцова з Вокщека. І Артем Іпатов з «Що там?». І з вами подкаст «Що там, переможеньки?». Зазвичай ми кажемо, що це новини, від яких не хочеться здохнути, але цей тиждень видався доволі складним для нас всіх морально. Тому що після новин про обстріли Миколаєва в ніч на четвер, про обстріли низки українських міст в ніч на п'ятницю, після того, як багато українців прокидалися просто від звуків вибухів за вікном, ми б хотіли побажати просто всім нам витримки і побільше позитивних новин навколо нас. Артема, які в тебе є позитивні новини? Чим ми можемо сьогодні покращити настрій нашим слухачам? Ну, напевно, найкрутіша новина цього тижня – це те, що в Україні зайшли на військове чергування комплекси ППО «Петріот», які, до речі, сьогодні вночі допомагали збивати, я думаю, частину цих ракет, які летіли по українських містах. І, наскільки я знаю, це вже два дивізіони в Україні розгорнуті, тому я сподіваюся, що вони будуть все більше і більше допомагати нам збивати всякого російського непотребу, який летить сюди на нашу територію. Ну, з тим, що в ніч на п'ятницю над Києвом збили, як повідомляла Київська міська військова адміністрація, 11 ракет з 11, і я чітко чула ці вибухи у себе за вікном, то я думаю, що, зокрема, і «Петріоти» в цю ніч спрацювали. У мене також є одна позитивна новина, і вона, на жаль, також пов'язана з Росією, і це, насправді, новина про роботу нашої команди «Вокщек». Тому що ми цього тижня завершили роботу над базою російської пропаганди в Європі за весь 2022 рік. І чому я вважаю цю новину абсолютно позитивною? З тим, що тепер є окремий сайт, 9 мовами, з усіма найпоширенішими фейками про Україну і джерелами цих фейків. І якщо у вас є друзі за кордоном, або родичі за кордоном, або ви просто бачите якісь некоректні наративи про Україну, ви просто можете заходити на цей сайт, перевіряти і мати чіткі аргументи, що це російський наратив, його поширювали російські державні медіа, і зможете самі протидіяти російській пропаганді. Тому заходьте на портал russiandisinfo.voxukraine.org і буде вам щастя! Я наступну новину хотів би сказати, розпочати так. Дякую тобі, Латвія. Це новина про те, що Латвія відправляє в Україну всі наявні ПЗРК «Стінгер». Тільки уявіть, це країна, яка перша ще на початку 22-го року, коли вже стало відомо, що Росія суне на наші кордони, почали передавати ПЗРК «Стінгер» нам. І це нам допомагало, я думаю, дуже активно збивати російські літаки і гелікоптери. І на цьому, я думаю, що Латвія не зупиниться. Я знаю, що вони закупають все більше і більше подібної техніки, в тому числі в своїх партнерів по НАТО. Ну, і я думаю, що це вплине на наш супротив, в тому числі на території України. Я думаю, що ми будемо отримати все більше і більше подібної техніки. Ну, а я тоді продовжу новинами про країни Балтії, які нас дуже підтримують і допомагають нам. І мені здається, що одна із важливих причин, чому це вони роблять, тому що вони самі межують з Росією і знають просто, яка це скалка в оці сусідство із цією країною-терористкою. Так от, ця новина буде про Литву. Литва вперше протестувала відключення від російської енергосистеми. На жаль, ця країна досі була поєднана із російською енергосистемою, але вони вперше від неї відключилися. І впродовж 10 годин електроенергію споживачам постачали місцеві електростанції, а також був імпорт із Швеції та Польщі. Тому те, що Україна зробила ще у 2022 році, те, що тоді на початку весни 22-го називали енергетичним безвізом, Литва зараз починає робити сама. І ми будемо дуже вболівати за литовців, щоб їм вдалося краще диверсифікувати свій енергетичний ринок і взагалі від'єднатися від Росії у будь-якому випадку. А у мене новина для тих, хто не вірить в українське судочинство. Це новина звучить наступним чином. Рада ЄС погодилась встановити договірні відносини з Україною, і відтепер Європейський Союз та Україна визнаватимуть і виконуватимуть судові рішення
один одного у цивільних та комерційних справах. Я думаю, що для багатьох, хто вже в Україні не, напевно, не може знайти правди і не може досягнути своєї мети і виграти свої судові процеси, це буде дуже крутим таким поштовхом, бо я так розумію, що можна буде подавати апеляції вже і в європейських судах або вигравати їх там. Я думаю, що це досить активно буде допомагати нам все-таки знайти формулу, як нам закінчити цю судову нарешті реформу. Сподіваюся, що європейські суди нам допоможуть просунутись трохи вперед. Це було б дуже круто, тому що насправді дуже багато було справ України проти якихось компаній, які були некоректно використані українськими олігархами. І це було в всяких закордонних судах, це були суди і арбітражі у європейських країнах, і їхні суди і арбітражі були дуже потужними. Тому я сподіваюся, що це нам також дасть поштовх у судовій реформі. До речі, якщо ми вже почали говорити про суди, то новина про суд, але не зовсім про Україну, але мені здається, що нам варто це мати на увазі. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію виплатити 129 мільйонів євро компенсації жертвам вторгнення у Грузію. Так, з моменту вторгнення Росії у Грузію пройшло багато часу, воно почалося у 2008 році, а зараз якби на дворі вже 2023 рік. Але ми всі розуміємо, що європейське судочинство, особливо таке судочинство, як суд з прав людини, це довга справа, марудна справа, це справа на роки. Але це також дає нам надію, що ми зможемо відсудити у Росії гроші і хоча б фінансово покарати країну-терористку, яка напала не тільки на нас, а й нападала на інші країни. Так, є в мене чудова новина для тих, хто любить трохи мекнуть, я скажу так. Для тих людей, які в п'ятницю ввечері сидять в Твіттері і пишуть «мекнув», питайте. Так. Це от прям новина для них. Тим більше, якщо вони можуть собі дозволити подорожувати, переїхатись на вихідні, може, за якоюсь гуманітаркою, чи за якимось пристроєм чи приладом для ЗСУ. Новина для вас. Український паб «Білий налів» вийшов на ринок Польщі. І тут звучать оплески, ми це багато разів обговорювали. Це круто, коли наш бізнес йде в Європу, розширюється і завойовує їх ринки. Це дуже круто, бо ми абсолютно варті того, ми абсолютно конкурентно спроможні. І, напевно, я думаю, багато хто з наших друзів, які були в Європі, повертаючись в Київ, спокійно можуть сказати, що наші заклади, київські, в тому числі львівські, франківські і так далі, не гірші за європейські. Я пам'ятаю, у 2018 році я була у відрядженні в Варшаві, і ми там знімали матеріал про українські бізнеси, як працюють українські бізнеси в Польщі, як вони намагаються вийти на міжнародний ринок. І мене тоді дуже здивувало, що українська мережа «Субкультура», які робили супи-пюре у їстівних стаканчиках, вони так, на той момент вже давно вийшли на польський ринок і були там мега популярними, тому що Польща – це країна, яка дуже любить крем-супи, просто історично-традиційно. І в одній із субкультур, яка була неподалік українського, здається, чи то консульства, чи то посольства, на той момент Андрій Дещиця, посол України в Польщі, заходив туди на обід і брав собі крем-супчик у їстівному стакані. І якщо ми, до слова, вже почали говорити про виїзд за кордон і про те, що там можна мекнуть, то там ще й можна легше провести безпілотники в Україну. Ого. Тому що Польща на прохання України спростила експорт безпілотників, і з 28 квітня експорт дронів може здійснюватись на основі загального дозволу, наданого польським міністерством розвитку і технології. Про це заявили у польському уряді. І тепер ввозити в Україну безпілотники, які допомагатимуть нашим військам робити смерть ворогам, стане значно простіше. Я вже бачила про це купу мемів у соцмережах днями, наприклад, Польща дозволяє ввезення безпілотників. І вже чатують на це Стерненко і Притула.
Наступну новину я хочу оголосити саме так. Тинь-динь-динь. Це буде про Укрзалізницю. Це буде про Укрзалізницю. Новий причепний вагон Відень ЧОП запускає Укрзалізниця, і тепер повертатися з Австрії та Угорщини буде набагато легше. Поки це вагон, сподіваюся, це скоро буде вже і потяг, але тим не менше, хто часто подорожує в ці країни, зверніть на це увагу і купляйте квитки в сервісах Укрзалізниці. Останнім часом мені дуже подобається, як Укрзалізниця розвивається. Я, звісно, розумію, що цей весь розвиток викликаний жахливою ситуацією в країні, те, що українці не можуть тепер інакше перетинати кордон, аніж як на залізниці. Так, від нас пішли літачки. Мені ось, наприклад, найближчим часом доведеться на кілька днів поїхати на навчання в Варшаву, і я просто приємно здивована, що стає все простіше і простіше купити собі квиток, нормально доїхати і нормально повернутися. Так, це значно довше, ніж півтори години з Жулян, але... Це не автобус. Абсолютно. У наступній новині я хочу привітати таку компанію, як Drone.ua. Багато хто з вас чув про неї. Вона увійшла в світовий рейтинг найкращих стартапів у галузі штучного інтелекту для сільського господарства. Ну, я хочу їх привітати з цим, бо, напевно, в Україні найкраще місце, де можна проводити, розвивати штучний інтелект і технології, направлені на сільське господарство. І тому, я думаю, що нам є вже чим поділитися. Я знаю, що європейські компанії вже користуються сервісами Drone.ua, і я хочу їх привітати з цим, що це теж дуже крутий шлях, ми теж виходимо на міжнародні ринки. Насправді, мені здається, що після нашої перемоги Україна може стати таким прекрасним хабом, де можна тестувати нові технології і де можна їх відточувати. Тому що зрозуміло, що купа міжнародних компаній, які зараз нам продають ті ж самі безпілотники, вони спостерігають за їхнім використанням, вони можуть це покращувати і потім вони можуть це все переводити у мирне цивільне русло. І тому це все використання безпілотників для сільського господарства – це, направду, мега круто. Єдине, я коли чую безпілотник для сільського господарства, я чогось уявляю, знаєш, як скидають з дрона якийсь подаруночок ворогам. От я так уявляю, як летять і скидають з дрона там корову або свиню, пасіться. Ну, я, напевно, трохи по-іншому уявляю, як працює сільськогосподарський дрон. Я прекрасно розумію, що вони працюють інакше, але цю картинку з голови я викинути не можу. Я впевнений, що вони скидують трактори і комбайни на необхідні ділянки. Але тим не менше. Ще, до речі, на тему безпілотників українська компанія «Укрспецсистем» представила новий БПЛА «Мінішарк». От той самий «Туду-туру-туру», «Мінішарк», «Туду-туру-туру». Це «Мінішарк», який буде застосовуватись в радіусі 35 кілометрів. Це безпілотник-розвідник, і, відповідно, він нам допоможе. Він більш легкий, ніж його старший побратим. Відповідно, нам він дозволить, бо на нього є дуже великий попит саме розвідувальних безпілотників. Ну і давай перейдемо від знищення ворогів до відбудови України, тому що днями уряд обрав 6 населених пунктів, які відбудують за принципом «краще, ніж було». До цього переліку увійшли Бородянка та Мощун на Київщині, Тростянець на Сумщині, Посад-Покровське на Херсонщині, Циркуни на Харківщині та Ягідне на Чернігівщині. І ці населені пункти дуже постраждали від російської агресії, російської навали, і вони майже були знищені, тому в уряді планують, що саме вони стануть такими пілотними містами, де будуть одразу з нуля відбудовувати уже за новітніми технологіями і лікарні, і ЦНАПи, і школи. І я хотів би в свою чергу запитати наших слухачів, і, напевно, у кожного, хто буде це слухати, теж буде виникати таке подібне запитання. Що значить «краще, ніж було»? Краще, ніж було як? Давайте напишіть кожен, хто мешканець цих перелічених міст. Що саме ви хочете покращити в своїх містах? Що по-іншому ви хочете перебудувати? Бо, ну, я трохи з осторогою сприймаю урядові заклики, ми зробимо краще, ніж було, і зазвичай не комунікують, що саме буде, як краще, трохи краще, більше, менше,
більш червоного і так далі. Треба більше конкретики, щоб ми це обговорювали, щоб це просто не стало, як зазвичай це буває, фактично щось зробили, сказали, ну це краще, ніж було. Краще, ніж було. І відповідно, хочеться, щоб все-таки ми це обговорили. Як це буде? Да, до речі, це дуже класне у тебе зауваження, тому що для того, щоб відбудовувати щось краще, треба хоча б знати базу, з якої ти стартуєш, і тільки від цього можна відштовхуватись. А зробити там в школі не дерев'яні вікна, а металопластикові сеть, ну, це ж краще, ніж найгірші вікна, це дуже варіант. Тому я насправді дуже сподіваюся на те, що цей проект буде впроваджуватись спільно із громадами. Поки ніяких деталей немає про те, як це буде робитись, але якщо в це будуть залучені громади, і саме громади будуть говорити, які покращення їм необхідні в населених пунктах, ось це може допомогти дійсно зробити краще, ніж було, а не зробити, знаєш, як за часів Януковича була система покращення. Зробили... Так. Зробили погано, а потім зробили трошечки краще, і от уже ніби всі тому щасливі. Тому я закликаю всіх українців, які бачать зміни в своїх містах. Будь ласка, контролюйте владу, будь ласка, задавайте їм незручні, може, навіть питання, але тим не менше, це ваші міста, ви маєте підказувати владі, бо влада зазвичай діє дуже в обмеженому розумінні, що відбувається в містах. Вони їздять на машинах, вони не знають, що відбувається за вікном. Тому підказуйте їм, якщо вам не подобається, обговорюйте це в соціальних мережах, в тому числі, і допомагайте покращувати подібні проєкти. До речі, от в цю тему покращувати самим свої міста. У мене одного разу була ситуація, коли на моїй вулиці просто хтось зірвав дорожній знак. Це була одностороння вулиця, не було знака, значить всі туди заїжджали, і це було мега незручно і створювало дуже багато проблем мешканцям прилеглих будинків. І, ну, власне, ніхто з тим нічого не робив. Але буквально одне звернення на 1551, щоб просто повідомити, що така проблема існує, і через кілька днів знак повернули і навіть домалювали свіжу розмітку на нашій ділянці. Тому це буквально одна ваша фотографія, 5 хвилин часу для того, щоб зайти на 1551, якщо ви мешкаєте в Києві, і дуже швидко можна добитися якихось локальних точкових змін. Ну і, напевно, будемо завершувати. Одна з теж класних новин, яка мені спала на око на цьому тижні, це новина, я її швидко-швидко гортаю, не знаходжу. Це новина про те, що Прозоро відкриває інформацію про беззбройові оборонні закупівлі. Тобто це те, що ми хотіли контролювати, те, що ми з чим ми не були згодні, 17 гривень яйця коштують чи не 17 і так далі. Будь ласка, досліджуйте, вивчайте, розслідувачі, дивіться, сподіваємося на вас, бо ви будете першими, від кого ми дізнаємося все ж таки, скільки що коштує. Уже, здається, другий тиждень підряд у нас є новини про Прозоро, тому що спочатку у нас були Прозоро-продажі, тепер у нас Прозоро-закупівлі. І я пам'ятаю, колись показувала інструмент Прозоро і взагалі BI-ку Прозоро, їхню бізнес-аналітику, журналістам-розслідувачам за кордону. І вони були просто в захваті, що в українських закупівлях все так можна просто знайти, навіть якщо ти не розбираєшся в закупівлях. Тому, так, я закликаю вас контролювати це, іноді проглядати і розуміти, куди йдуть ваші гроші, тому що український бюджет – це в першу чергу гроші кожного українця. Ну, а на цьому ми будемо казати вам па-па, гарного ранку. Сподіваюсь, ви протягом цього випуску вже встигли доварити свою ранкову каву або підготувати собі сніданок і налаштуватися на найкращі вихідні. Почуємось, па-па. Бувайте!